Так, у нас два варианта, у нас есть три варианта аппаратов. Это средняя версия, это мини-версия, есть еще максимальная, которая... Рассказывайте. В нашому випадку представлено три моделі, в даній ситуації дві. Так. Це є портативна модель, апарат V-Energy 18 Pro, тобто він якраз має 18 виходів, можна водночас працювати від 1 до 18 баночок, можна працювати в режимі статичного вакууму, так само і в режимі пульсації, можна з ним допомогою нього робити, наприклад, хіджаму через додаткові перехідники. Можна робити вакуумно-роліковий антицелюлітний масаж. Ну, потім можна ставити глечики на живіт, там все інше, так, висеральний масаж. От такого плану. Ця модель це вже стаціонарна. Ця модель така, можна сказати, вона перехідна. Тому що за допомогою додаткового комплекту ми можемо її розширити до 36 баночок. Дана модель це апарат V-Energy 24 Pro. Розраховано те, що це вона якраз стаціонарна, для того на ній зручніше працювати в тому плані, що вона якраз максимально продумана в ергономіці, іменно в роботі на стаціонарному місці. Так? Тобто для того, щоб максимально економити час. Очень важный вопрос. Пришел человек, он хочет сразу увидеть результат. Алина сказала, что буквально 2 сантиметра в объеме уходит за одну процедуру. У нас сейчас пришла вот девочка, мы ее померили. Без проблем. Вот. Мы бы сейчас хотели, чтобы вы, ну, допустим, на моем аппарате показали конкретно вот эту зону. Не уйдет, человека а вот здесь, отпустим. Если подумать, ты знаешь, как называют? Все правильно говорите, ви. За рахунок того, що ми стимулюємо мікроциркуляцію, а в нашому випадку, та ж самі набріки, та, це все що, це все застій в нашому організмі. Відповідно, що ми за рахунок іменно стимуляції мікроциркуляції на капілярному рівні ми виводимо застойну рідину. Так як ми виходимо з застойну рідину, у нас виходять сантиметри. Ну, в практиці скажу, за один сеанс максимум було 4 сантиметри. Супер. Это при работе по всему телу, да? Так, ну я завжди рекомендую, да. Особливо в плані якраз именно що цікавить лімфодренажний ефект, працювати з усім тілом. У нас одна єдина лімфатична система, і вся лімфа у нас рухається звідки? Від п'яток уверх. Да. Тому, якщо людина приходить на ноги, ну, не пропрацювавши спину, ви розумієте, це неправильно. 100% согласен. Якщо спина вся забита, куди лімфа піде із них? Два слова, как бы в продолжение нашего разговора. Базовый набор баночек я засняла. Это понятно. И если человек пришел массивный, там, сильно отечный, и прямо надо, чтобы был вау-результат, то вы предлагаете. Если людина пришла массивно, сильно отечный, то это в первую очередь работа с силиконом. Так, с силиконом хорошо. Да, если людина пришла из, например, спазмами, глубокими спазмами, то есть мы говорили с внешним нервом спазмованный. А що приходить дядько, у нього така спина, то він, ну, навіть тих максимальним розміром баночок, він їх, ну, відчує так, лайтові режі. І от для такої спини, от якраз є іменно керамічні баночки, ті, які працюють ще набагато глибше. Я поняла, набагато глибше. Набагато, і от це? Скажімо так, глибше вони пропрацюють ті ж самі спазми, виводять так же само застій набагато глибше. Ну, зовсім інше не впливає. Так, да, я хочу такі. І що у вас є з магнітами, якщо є? З чим? З магнітами. Ні, з магнітами нічого немає. Хорошо. В цьому плані, ну, чесно кажучи, колись розбирався із магнітами, щоб знайти дійсно якісні баночки чи із магнітами, це дуже-дуже важко. 99,999% все, що на ринку, понятно. Воно не працює. Понятно. Все тому понятно. Краще, якщо так вже працювати, то краще купити апарат окремо магнітотерапії і підключати на апарат. Я поняла. Спасибо, зараз будемо працювати з моделями.